Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і зараз будемо говорити про найважливіше, а саме про вступ до вищих навчальних закладів і будемо дізнаватися, як цього року в основну сесію здачі мультитесту впоралися жителі Одещини. І я сьогодні з задоволенням вітаю в нашому ефірі Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас. Доброго дня. Можемо вже говорити, що завершилася основна сесія здачі мультитесту. Які підсумки можемо з вами підбивати? Давайте почнемо, мабуть, з найкращих учнів. Ну, давайте з найкращих, так з найкращих. Значить, у нас сесія завершилася 20 червня, це підкреслю основна, будучи додаткова. Значить, загальна кількість учасників основної сесії у нас по Одесі, значить, було зареєстровано 16 400, явка була десь 15 500, тобто 94% приблизно була явка, нормально, це дуже добре. Тепер, що стосується результатів. Значить, поки що ми можемо сказати про тих, хто отримав найвищий бал – 200 балів. У нас по Одеській області таких 148 осіб. Із них 13 осіб мають 200 балів з двох предметів. Угу. Тобто це дуже хороший результат. От він менше, ніж був у нас у 22-му році. Там ми мали майже 400-200 бальників. Ну, це теж нормальний результат. Якщо порівнювати з ЗНО, то у нас взагалі там більше 200 бальників ніколи не було. Ось, і це моє, знаєте, наступне питання. 148 – це багато чи мало? Тому що, знаєте, я пам'ятаю минулі роки, ну, 148 на 200, ну, це дуже-дуже. Це, да, це дуже хороший результат. От, ну, що можу сказати, у нас є багато дітей з майже з усіх районів Одеської області. Наприклад, там Березівський район, 3 особи, хто отримав 200 балів, Білгород-Дністровський, 6 осіб, Волградський, 2. Ну, найбільше у нас, зрозуміло, місто Одеса, 90 осіб, Ізмаїльський район, 16 осіб. Одеський район – 9 осіб, це мається на увазі Авідіополь, Лічівськ там, і так далі. Подільський район – 8 осіб і Роздільнянський район – 1 особа. Тобто, скажімо, десь половина з цієї кількості – це Одеса. Ну і в районах теж є ті діти, які показали найвищі результати. Причому, я ще кажу, 13 осіб, які мають 200 балів з двох предметів. Пане Анатолію, а якщо говорити про найнижчий бал, чи були ті, які, ну, взагалі не змогли пройти, знаєте, пороговий? Ну, пороговий бал у нас не визначається як такового порогового балу, але є мінімальний тестовий бал, з якого потім починається шкала переводу на рейтингову школу, тобто остаток 200 балів. Значить, на жаль, у нас поки таких даних нема, тобто у нас, скажімо так, майже всі подавали так званий, ну це не поріг, це, значить, треба було набрати не менше 10% від максимальної кількості балів. Ну, наприклад, українська мова максимум 45 тестових балів, тобто можна було набрати не менше 5 тестових балів, що вже йшов відлік, що можна було перевести ці результати в рейтингову школу. А в принципі не здати було важко, так, якщо правильно зрозумію вас? Ну, скажімо так, не дуже важко здати. Справа в тому, що у нас не було, як от у нас на ЗНО, відкритих завдань. Uh-huh. Тобто з української мови всі завдання були тільки в тестовій формі. Тобто питання і на нього там декілька відповідей, на які треба дати відповідь, і запитання, які треба дати відповідь. І були також, ну, теж різні тестові форми, не просто там одне питання і там вибір відповіді правильної були, там на порівняння, там завдання різні. Але таких завдань, як були, наприклад, там розгорнути, типу, твору, есе написати, такого не було. З англійської і з всіх іноземних мов теж саме не було відкритої частини, де треба було написати, наприклад, там лист до друга. Ну, в принципі, якщо говорити про ЗНО і українську мову і літературу, найскладніші все ж таки були питання саме, що стосується української літератури, тому що там треба було згадати все, як кажуть, українську мову, ну, все ж таки трошки... Ну, це була тільки мова. Угу. Справа в тому, що на НМТ були питання тільки з мови, літератури там не було. Угу. І у нас було фактично два основних предмета, які складали всі.
без винятку. Тобто це українська мова і це математика. А далі вже на вибір ти собі мог складати або біологію, або хімію, або історію України, або там іноземну мову. До речі, от 200 балів, якщо в розрізі предметів, то у нас, значить, отримали найбільше всього з математики, 68 осіб отримали 200 балів. Далі йде англійська мова, 41 особа. І далі українська мова, 28 осіб. Ну, з інших предметів там потрошки. Біологія, там 4, історія України 5, фізика 2, тобто тут далі воно вже так потрошечки, але от англійська математика і українська мова найбільша кількість 200 бальників, в принципі, найбільша кількість дітей обирала саме ці предмети для складання НМТ. Пане Анатолію, а якщо говорити про порушення, можливо, були головні, які фіксували ваші наглядачі, можливо, хтось з телефоном був, ну, я не знаю. Ну, були порушення і було, скажімо так, небагато. От всі, хто був спійманий за користуванням, ну, кажете, мобільним телефоном або іншим якимось пристроєм недозволеним, то вони видалялися з аудиторії, зрозуміло, що припинялася робота над тестом. Ну, справа в тому, що таких порушень було обмально більше, проблеми нам доставляли не це. Доставляли нам проблеми в першоповітряні тривоги. Ну, це зрозуміло. У нас от 7, 11, 15, 16 червня проривало роботу в пункті тестування за повітряних тривог. І тут виходилося так, що діти повинні залишити все на своєму робочому місці, спуститися до сховища. Потім, коли завершилась повітряна тривога, ну, вони, слава Богу, були недовгі, десь максимум години-півтори, тобто це дозволяло нам знову підняти дітей до аудиторії, і вони продовжували тестування. Отут виникали різні збої, що із програмою, що бувало, не зберігались завдання, які вже були виконані. І перебої з інтернетом у нас бували, і, скажімо, світло в деяких пунктах зникало. От, тобто ці дуже такі фактори, подразники, вони впливали на психологічні стани дітей і інструкторів, які працювали в аудиторіях. Тому у нас, якщо там, ну, скажімо, виникали якісь проблеми і, ну, наприклад, там не мог своєчасно завершити роботу із-за повітряної тривоги чи із-за збоїв якихось, то ми таких дітей, зрозуміло, відправляли на додаткову сесію, тобто вони писали заяву, і 17-19 липня у нас буде ще додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії або не зареєструвався в основний період теж з поважних причин. Ну, реєстрація вже на додаткову сесію завершена, тому в цьому році вже НМТ пройти ніхто не зможе. Поважні причини, які мають бути, ось ви назвали ті, якщо не змогли здати в перший, ну, в основну сесію. Це не стосується тих дітей, які, знаєте, там не захотіли здавати, чи там десь помилилися, другий раз просто так, якщо я зрозуміла, неможливо це зробити, але ось все ж таки, поважні причини, це що може бути? Ну, це дуже багато в цьому році є поважних причин, за яких можна складати, йти на додаткову сесію. Ну, в першу чергу, якщо обставини дозволили своєчасно зареєструватися, наприклад, був на окупованій території, чи був за кордоном, чи там ще якісь от такого типу причин, хворів дуже, скажімо так, багато було причин, що за хвороби не змогли взяти участь. Далі, коли, скажімо, в день тестування, наприклад, там щось було, проблеми з транспортом, не зміг своєчасно доїхати, є підтверджуючий документ, чи там в аварію попав, чи не дивив, чи щось таке. Захворів теж дуже багато причин в день тестування. От, тобто, от, в основному хвороба і форс-мажорні обставини. От, навіть от, рідні, близькі, якісь там от були обставини, пов'язані, що треба когось супроводжувати в лікарню, там, чи якісь такі причини. Тобто, ми звертали увагу, просто ці документи відправляються до нас на регламентну комісію. Регламентна комісія дуже ретельно вивчає обставини. І якщо ми вважаємо, що да, дійсно це можна вважати поважною причиною, то ми, зрозуміло, допускали до додаткової сесії. В принципі, просто треба було написати заяву, да, і написати заяву, прикласти документ, який підтверджує, скажімо так, що це поважна причина. Якщо, скажімо, такого документа нема, то хоча б описати ситуацію, яка виникла. Бо буває ситуація, коли, ну, який ти документ прикладеш? Там, то, ну, описали ситуацію, ми там десь в телефонній розмові перевірили, все теж допускали. От. Тобто 17 та 19 липня у нас відбудеться ще додаткова сесія. От. Вона теж буде проходити так і як основна, місто Одеса, але
вже кількість районних пунктів тестування буде зменшена, бо у нас, зрозуміло, набагато менша кількість дітей, які будуть брати участь в додатковій сесії. А скільки, якщо у вас є цифри, якщо порівняти? Поки що не можу сказати, бо у нас ще йде опрацювання документів. От, ну, я думаю, що це не більше там 2-3 тисяч дітей, які будуть брати участь в додатковій сесії. Пане Анатолію, як за кордоном наші громадяни склали мультитест? Ну, як склали, я не можу сказати. Тому, ну, взагалі, про проблеми я зараз, знаєте? Проблема була в одному. Проблема була в тому, що у нас всього по 2-3 пункти, ну, крім там Польщі, де там було 5 пунктів розгорнуто, от, на країну. Тобто, виходить, що у нас діти повинні були переїжджати, щоб скласти за кордоном, вони повинні були їхати, ну, наприклад, якщо це Німеччина, то це або Берлін, або Лейпциг, або, по-моєму, там Мюнхен, якщо я не помиляюсь. В Польщі там було 5 територіальних одиниць, там Варшава, Краков, Вроцлав. Там, що були в Болгарії, 2-3, по-моєму, там всього Варна чи, і Софія. От, тобто діти повинні були, якщо вони не знаходяться в тому місці, де відкрите пункт тестування, вони повинні були переїжджати туди, де такий пункт відкритий. От, а так всі процедури всі відбувалися абсолютно аналогічно тому, що відбувалося у нас в Україні. Єдине, що у нас ті пункти, які працювали, наприклад, в Канаді і в Сполучених Штатах Америки, то там просто був здвиг на часові пояса, тобто вони працювали тоді, коли у нас була ніч, но від цього нічого не залежало, бо все відбувалося в онлайн-режимі, і у них, скажімо, теж вся інформація накопичувалася на сервері Українського центру оцінки якості освіти. В принципі, там і в повітряних тривог не було, і проблем да, з цим було плані менше. Було проще, бо воно все було, тільки інтернет був нормальний, перебоїв з електрикою теж, наскільки я знаю, не було. Тобто в них значно було більш комфортніше було дітям працювати, ніж, ну, скажімо, на нашій території. Пане Анатолію, багато знаєте експертів, і взагалі, якщо говорять про мультитест, багато хто каже, що він набагато легший, і в нас, знаєте, на перший курс навіть там діти з високим балом за мультитест, потім виявляється, що, ну, вони не дуже добре, знаєте, в матеріалі, якщо можна так говорити. Ваша оцінка як експерта, вже в принципі другий рік в нас є мультитест, до цього було ЗНО, ось як ви бачите, ось якщо говорити про розріз знань? Ну, якщо порівнювати з ЗНО, то зрозуміло, що ЗНО більш ефективно виявляє рівень знань дітей з певних предметів. От, тому що там є відкриті завдання, там є завдання різних форм. І, наприклад, та ж українська мова, там 2,5 години триває тест. Зараз 3 години було на все, і на українську, і на математику, і на інший предмет, який обрав учасник. От. Але чому перейшли до цього мультитесту? В першу чергу з безпекової складової. Тому що коли було ЗНО, то кожен предмет складався в один день. Тобто дитині треба було 3-4 рази прибути на пункт тестування, щоб пройти ЗНО. Зараз все один день пройшов 3 предмети, отримав оцінку з кожного предмету. Тобто в цьому плані, дивлячись на воєнний стан, в якому ми знаходимося, то це оптимальний варіант. От. Да, він, скажімо, трошки, ну, скажімо, я не говорю, що завдання простіше, просто завдань менше. І, скажімо, нема таких форм, де треба було б давати розгорнуту відповідь. Але, в принципі, для того, щоб створити рейтинг, від, коли ми проводили ЗНО, у нас ЗНО виконувало дві функції. Перша – це державна підсумкова атестація для тих, хто завершує навчання в школі. А друга – це, скажімо так, рейтингова оцінка для вступу до вищого навчального закладу. Так от, НМТ – це тільки рейтингова оцінка, це тільки для тих, хто вступає до ВНЗ. Якщо ти не вступаєш, тобі НМТ не потрібно. От. І, а рейтинг, що таке рейтинг? Рейтинг – це від кращого до гіршого. Тобто, і тут немає вже значення, скільки там більше чи менше знає, ну,
цього завдання. Головне відібрати, відбудувати так, щоб ті, хто краще підготовлений, отримав кращу оцінку. Ті, хто гірше підготовлений, зрозуміло, менше балів отримують. От і все. Тому як рейтингова оцінка, вона, в принципі, нормально формується і для вступу до вищих навчальних закладів це достатньо. Пане Анатолію, ви назвали цифру більше 16 тисяч осіб, які склали... Які зареєструвалися. Так, склали 94% від цієї цифри. Якщо порівнювати з довоєнними показниками, вони були набагато більшими? Ну, там залежало від предмету. Справа в тому, що на такі масові предмети, як українська мова, математика, теж були у нас, скажімо, показники явки порядку 90%. Да, у нас були предмети, наприклад, там фізика, хімія, от, де діти, скажімо так, ну тільки ті, хто був дуже мотивований на ці предмети, вони приходили. Якщо ні, то... А зареєстрованих було набагато більше, якщо порівнювати? Ну, в принципі, да. Тобто у нас от останній 21-й рік, коли ми проводили ще ЗНО, значить, у нас було зареєстровано порядку 22 тисяч по Одеській області. Пане Анатолію, вступ до магістратури – також важливе питання, яке ми з вами повинні сьогодні обговорити, аби нагадати нашим глядачам, як все це буде відбуватися тощо. Ну, що стосується магістратури, значить, ми зараз якраз проводимо основну сесію вступу до магістратури. Справа в тому, що вступні випробування, які проводяться для вступу магістратури, вони мають, скажімо, два види вступних випробувань. Перше – це на логіку, там, на ерудицію, таке от. І другий блок – це іноземна мова. В обов'язковому порядку – англійська, німецька, французька або іспанська. Далі, це на всі спеціальності. Всі спеціальності магістратури повинні скласти єдиний вступний іспит. Далі, не на всі спеціальності, ну, там на сайті Міністерства Українського центру є перелік спеціальностей, я не буду їх називати зараз, там іде ще єдине фахове вступне випробування, де вже завдання будуть з того предмету, який вони, ну, їх фаховий, фаховий предмет. Наприклад, там соціальні науки, там управління адміністрування, право, публічне управління адміністрування, міжнародні відносини і так далі. От. Тобто, там формується блок завдань, які готуються безпосередньо вищими навчальними закладами, проходять експертизу Міністерства освіти і науки України і далі передаються Українському центру для створення от таких тестових блоків. В принципі, ну, екзамен на магістратуру, він не сильно відрізняється, так, від минулого року? Технологія аналогічна. Тобто, теж НМТ, тільки з питаннями, пов'язаними з магістерськими вступними іспитами. От, тобто технологія абсолютно одинакова, точно так же, як і на НМТ, це онлайн-комп'ютерне тестування, точно так же всі ці вимоги, що і до пунктів тестування, і до прибування на пунктів тестування, всі ці правила, вони всі діють при проводженні от цих вступних випробувань. День, так, все теж відбувається? Ні. Значить, єдиний вступний іспит – це один день, і інший день – це єдине фахове вступне випробування. Значить, єдиний вступний іспит у нас вже відбувся, у нас вже це було 26, 27, 29 червня. От зараз іде єдине фахове вступне випробування, воно буде тривати до 11 липня. Кількість зареєстрованих у нас по Одеській області на основну сесію, от ЄВІ зареєстровано 5300 осіб, на єдине фахове вступне випробування 2400. От. Це, що стосується, значить, вступних іспитів. Значить, у нас буде задіяно для проведення, чи ж вже задіяно для проведення оцих вступних іспитів, 22 заклади освіти, з них 8 – це вищі навчальні заклади, от. І 14 – це, ну, просто школи, загальноосвітні заходи, бо, на жаль, тільки ВНЗ ми не можемо обмежитися, не достає посадкових місць.
ті, хто з поважних причин не з'явилися чи своєчасно зареєструвалися на оці єдині, тобто вступні випробування до магістратури, значить, можуть це зробити з 12 по 14 липня в приймальних комісіях навчальних заходів, куди вони потім збираються подавати документи. Це дуже важливо, бо у нас доходять такі дзвінки, що що робити, я своєчасно зареєструвався на вступне випробування до магістратури, ще буде додатковий період реєстрації з 12 до 14 липня. І потім буде додаткова сесія? Так, додаткова сесія вже буде в серпні. Там теж, по-моєму, йде з 8 по 16 серпня, щось таке. Дякую вам, пане Анатолію, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.